Ветерани АТО розширили блокаду торгівлі із непідконтрольними територіями на Донецький напрямок. Сьогодні вони заблокували рух залізницею на ділянці між українським Бахмутом і окупованою Горлівкою. Нагадаю, що тиждень тому бійці, волонтери та громадські активісти перекрили рух в товарних потягів на Луганському напрямку. Головна вимога ініціаторів торговельної блокади звільнення українських полонених на Донбасі, припинення торгівлі із бойовиками і визнання захоплених районів Донецької та Луганської областей окупованою територією. Ветеранську. Блокаду засудили в керівництві держави, зокрема категорично проти висловився прем'єр Володимир Гройсман. А СБУ зазначила, що торговельна блокада із непідконтрольними територіями завдає державі колосальних збитків.